Христос воскрес! Я закликаю український парламент і українське суспільство до здорового глузду. Україна – світська демократична держава, де свобода сумління є і має бути непорушною цінністю. Разом із тим, створення канонічної православної церкви України, яку очолив блаженніший митрополит Епіфаній, і надання їй Томосу про автокефалію є відновленням історичної справедливості і беззаперечною перемогою нашої нації і нашої держави. Волею Господа Україна отримала те, за що боролися сотні років, мільйони її дітей. Страждали, проливали кров, але вірили, молились і не здавались. Адже в своїй хаті своя правда і сила і воля, як писав Тарас Шевченко. Це наше право звертатись до Всевишнього своєю рідною мовою. Незалежна церква – одна з фундаментальних основ воістину незалежної держави. Але сьогодні перед нашою церквою з'явилися особливі виклики. Біль і тривога розривають серце, коли читаєш новини. Амбіції, інтриги, непорозуміння, внутрішні чвари породжують загрози розколу, втрати Томосу і міжнародної дискредитації багаторічної мрії українців про свою власну церкву. Один з головних борців за цю мрію нашого народу, митрополит Київський, святий Петро Могила, писав: «Без згоди та спільної любові народжується в домі постійна пожежа смутку і печалі, а втіха не приноситься. А ворог, який веде війну проти нас, в цей час зловтішається і відкорковує шампанське. Тому я закликаю усіх вірних українській справі і українській церкві висловити підтримку її предстоятелю митрополиту Епіфанію, обраному згідно канонів церковного права і в присутності Святого Духа на помісному соборі. Держава в обличчі президента, уряду, парламенту, місцевих влад повинна усвідомити історичну важливість збереження української церкви для збереження української держави, усвідомити і всіляко допомагати нашій православній церкві, ніяк не дискримінуючи громадян іншого віросповідання. Ми живемо в унікальний час, коли з'явилася вперше в нашій історії канонічна українська церква. Але чи гідно ми скористаємося історичними обставинами на користь свого народу, залежить від милості Божої і від кожного з нас. Закликаю також соціально відповідальний бізнес знаходити можливості для допомоги нашій церкві Христовій і відродження наших святинь. І нехай допоможе нам Господь. Слава Україні! Дякую. Від «Блоку Петра Порошенка» до слова запрошується голова фракції Артур Герасимов. Будь ласка.